Ростику, як все-таки в ситуації повного несприйняття світу мене досягнути чогось нового, прорости? Ви пишете пости, ви надихаєте, але я не знаю, як, з чого почати, як діяти. Це коментар одного з учасників. Якщо будете дивитись, ви знаєте, це ви. Як все-таки взяти до уваги цей шаблон? Розумієте, що б ви зараз не думали, як би ви зараз себе не почували, ви отримуєте картину таку. Плюс і мінус. Ви зараз мені говорите про мінус. У всіх параметрах мінус. У всіх параметрах ви бачите просто локальний мінус. Коли ви дивитесь на якусь ситуацію, ви не побачите там плюса, тому що ви будете сконцентровані на мінусі. Є таке чудове дослідження, просто чудесне. Я низько вклоняюсь тим вченим, які це проробили. Коли, наприклад, показують певній групі людей, кажуть, знайдіть червоний колір серед усього, що ми зараз бачимо перед собою. Люди з легкістю його знаходили. Тепер знайдіть, будь ласка, де є зелений колір. Вони почали шукати в цій зелений колір. І в даному випадку їх попросили відвернутися, сказати, в яких місцях був коричневий колір. Вони кажуть, ей, так несправедливо, ви казали дивитись на червоний, дивитись на зелений, а коричневий, ну ми не фіксували цього. Ми не можемо це зробити одночасно. У нас є концентрація. Мозок, він сам по собі, він дуже класна машина. Але в деяких моментах йому потрібна наша підсвідомість, підсвідома підтримка. Тобто ми можемо керувати тим, до чого ми звикли. Тобто ми звикли дивити на мінус, отримувати стресові гормони, а це залежність. Це як наркотичний стан, тому що кортизол, адреналін, норадреналін, який ми отримуємо, це стресове піднесення нашого тіла. І ми отримуємо таким чином запал. Ми ростемо, ми вау, та, це енергія, але це енергія на мінусі. Уяви собі, що живе собі тваринка і за нею постійно ганяється якась, ну, недобра тваринка, так? Хижачок, який хоче її завалити. І постійно це відбувається. Уяви собі, що скільки стресу буде цієї тваринки на постійній основі. Так вона або просто не зможе поїсти, або вона просто буде худа і швидко прийде її кінець. Тому природою зазначено так. Пробігла за тваринкою якась друга тваринка, вона зупинилась, почала далі харчуватися, коли побачила, що небезпеки немає. В нашому ж випадку ми відчуваємо стрес постійно, ми постійно від чогось втікаємо, постійно у нас є страх, гордість, ревність, запал якихось емоцій, агресії, неповаги. Дуже багато речей, які можуть нас давити. І в цих емоціях дуже важко побачити плюсове значення цих людей. Наприклад, ви йдете по вулиці, якась людина, ну так, трішки вас десь штовхнула, так? Важко буде побачити плюси в цій людині. Яка в неї гарна усмішка, чи який в неї гарний рюкзак, чи які в неї гарні туфельки. Ви будете дивитися, наскільки ця людина може принести вам дискомфорту ще більше. І щоб захистити себе, припіднести себе, сказати, ох, який я класний або класна, а ця людина, ох, ця людина. Ви автоматично давите на мінус. Таким чином ви собі робите гірше, тому що цій людині, в принципі, барабану. Вона собі далі буде жити, можливо, якийсь там емоційний стан на неї прийде, типу, а і вона про нього забуде. Тому що ми вібруємо, у нас є якісь певні контакти саме по квантовому світу. Але ви будете від цього страждати, ви на мінусі. Тому, якщо зараз ви по цьому коментарі, який мені задали, дивитесь лише на ситуацію мінусу, тоді де вам шукати плюс? Де вам вийти на рівень нового зросту? Де вам шукати імпульс? Ви його не знайдете просто-напросто. Тому, будь ласка, зараз подивіться на вашу ситуацію. Я вам вже писав. Спробуйте визначити пункти позитиву у вашому житті. Подяка! За що ви вдячні зараз? Вдячні за те, що маєте цей телефон, з якого дивитесь це відео. Тому що уявіть собі, просто не було б його. Ви б це відео не змогли подивитися. Ви б не змогли отримати цю відповідь обширно. Ви б не змогли побачити ще інші мільйони класних відео. У вас не було б доступу до цього ресурсу. Тому подякуйте, будь ласка, за той телефон, який ви отримали. Купили його, заслужили, подарували вам. Це був обмін енергією. Ви це отримали. Подякуйте за руки, які ви можете дивитись, тримати цей телефон. За очі, за розум, який у вас є, яким ви можете керувати, тому що підсвідома частина займається всім у вашому тілі. Вона керує вашим тілом. Ви не думаєте над тим, як запустити ферменти, коли попадає, наприклад, ваша їжа в шлунок, як калібрувати pH, як вийти в буферну зону, щоб збалансувати каліонатровий насос. Ви про це не думаєте. Це робить ваше підсвідоме. Тому, будь ласка, подякуйте за все, що у вас є, за маленькі деталі, насолоду. Знайдіть щось хороше в тих людях, з якими ви працюєте. Це безмежна праця, але вона буде винагороджуватись, ви будете бачити плюси, як ось цей літак чи вертоліт. Ми зараз просто з вами стоїмо, записуємо відео, так? А вони шукають когось, роблять якусь безпеку. І це круто. А я можу зараз брати і злитись на цей літак, тому що
він заважає мені записувати відео. А з другого боку, є багато позитиву. Десь такий от момент, і на живому прикладі ми ще не побачили, що це можна робити. Я вчусь цьому також. Це дуже важкий шлях, і ми маємо впродовж життя його адаптовувати. Дякую, що були зі мною. З тобою був Ростислав Романів.